А от розпочали святкування Дня Києва вже традиційно велосипедисти. Від ранку вони зібралися на Європейській площі, аби взяти участь у велопараді. Не забули і про благодійність. Для цього провели гру «Велоквест», метою якої став збір коштів на потреби онкохворих дітей. Цьогоріч Велодень святкує свій 10-й ювілей 2006-го. На нього зібралося близько 600 людей. Нині їх тисячі. Були і дорослі, і зовсім маленькі велолюбителі. Доєднався до них і міський голова Віталій Кличко. Переконує, комфортному Києву для велосипедистів бути. Впевнений в тому, що наше завдання – зробити місто Київ сучасним містом для користування всіми видами транспорту. І велосипед – один із корисних, здоровий, екологічно чистий і дуже комфортний, особливо влітку. Ми розробили програму 600 кілометрів велодоріжок в місті Києві наступні роки, які ми повинні реалізувати цю програму. У нас вже з'являється велоструктура нарешті, але велосипед дає щастя, ним швидше пересуватися по місту. Це свобода, це свій особистий простір. І люди, котрі подорожують велосипедом в місті, вони відчувають себе більш щасливими. Опісля у центрі відбулися міжнародні велоперегони «Горисон Парк». Змагання вже традиційно тривають 3 дні. Сьогодні головним стало чоловіче протистояння. У ньому взяла участь рекордна кількість учасників – 140 велосипедистів з 17 країн світу. І могло б вийти велике спортивне свято, якби не негода. Через годину після старту перегони довелось зупинити. Частина траси пролягала мокрою і слизькою бруківкою, через що 30 учасників після падінь вибули і змагань, а декого навіть забрала швидка. Дівчатам пощастило, з погодою значно більше. Для українок це була чудова нагода набрати очки до міжнародного рейтингу. За їхніми результатами і вирішують, хто здобуває ліцензію на Олімпійські ігри. І наші дівчата свій шанс не змарнували, посіли усі 3 місця на п'єдесталі. Ці перегони знову довели, що Київ – спортивна столиця. Бути спортивною столицею, як мінімум Європи, а то і всього світу. Ми бачимо, що кожного року ми наращуємо темп. Ми знаємо, що вже цього року ми будемо відкривати наш велотрек. І я впевнений, що і далі ми будемо робити все можливе для того, щоб спорт був нашим звичайним day-to-day подією. Я дуже довольна всією командою. Все сложилось так, як нам і розказували. Тобто от ми сіли, спланували і отак от проїхали. Це вперше в житті зі збірною. Сотні людей у вишитому вбранні сьогодні зібралися біля Золотих воріт. На марш вишиванок прийшли і люди похилого віку, і молодь. Близько 2-ї всі рушили у бік Софійської площі. Далі маршрут колони пролягав до Михайлівського собору і звідти на Поділ. Учасників маршу було стільки, що колона розтягнулася на кілька десятків метрів. Кількість людей здивувала і організаторів, які подібну акцію вперше влаштували 8 років тому. Тоді на марш прийшло 3 людини, але з часом цей рух починає набирати обертів і зараз, наприклад, вже 1000 людей маємо на наших маршах. Коли ми їдемо за кордон, обов'язково беремо вишиванку і вдягаємо. Ця вишиванка вже побувала в дуже багатьох країнах світу. І як оберіг, і як гарне вбрання. Я збираю вишиванки вже понад, може, 7-8 років. І в мене 18 автентичних вишиванок. Коли я десь їду на гастролі, я обов'язково вдягаю вишиванку і ходжу по вулицях. І насправді запитують дуже часто, а з якої країни такі красиві вбрання, такий красивий одяг, така красива сорочка. Найбільше у столиці фонтани, що на Русанівській набережні, запрацювали. 4 водограї, яким вже за 40 років отримали нове життя. Технологічні розробки захищають їх від вандалізму, а на березі постійно працює відеонагляд. Висота центрального струменя може сягати 40 метрів. Сотні людей зібрались, щоб побачити офіційне відкриття водяних споруд. Дощ. Дощ. Це на фарт, як кажуть, це на удачу. І в цьому напрямку, я думаю, все буде гаразд. Фонтани будуть працювати все літо. Ми зараз оновили, купили нову техніку. Зараз раніше
підсвітки такої не було. Раніше не було музики. Зараз ви можете подивитись фонтани під музику. Ввечері це буде дуже гарно виглядати. Ці фонтани зроблені нашими українськими, київськими майстрами. Звичайно, використовувалися певні частини іноземні, тобто європейської якості. От, і вийшло у нас власне не гірше, ніж закуповувати за кордоном точно, а по вартості набагато дешевше. Тому вважаємо, що у нас вийшла задумка. А на Софійській площі розгорнули масштабний ярмарок українських товарів, якого краму там не бракувало і що ексклюзивного пропонували найвибагливішим покупцям, розкаже Богдан Бур'яненко. UA Made Fest відбувається на кількох локаціях. Найбільший ярмарок українських товарів на площі біля Софії. Тут просто очі розбігаються від всякої всячини. Це не картина, а табуретки. У такому стилі тут безліч інших речей. Разносики, салфетницы, табуреточки, вешалочки, ключницы. То есть у нас достаточно большой ассортимент товара. Открытки от 30 гривен. И, наверное, самая дорогая вещь – это накроватные столики. Вот они 450-470. То есть очень доступные цены – 100-200-300 гривен. То есть, поэтому я думаю, что каждый сможет себе что-нибудь приобрести. Дещо дорожчий тут одяг. Наприклад, така футболка обійдеться у 500 гривень. Річ натуральна, ще й ексклюзивна, пояснюють ціну продавці. Це футболки отечественних производителей, то їх ми самі вишиваємо. Тобто з качественних матеріалів, отечественних, імпортних. Печиво і все, що потрібно для його випікання, пропонують ці дівчата. У спеціальних баночках є всі інгредієнти. Потрібно додати всього-навсього масло і яйця, перемішати і випікати. І вже готово. На це можна потратити буквально 20 хвилин і все. Придбати такі кулінарні набори, оновити свій гардероб або будинок речами українських дизайнерів можна впродовж 2 днів на Софійській і Контрактовій площах. Богдан Бриненко, Віталій Савчук, телеканал «Київ». Відзначають День Києва в усіх районах міста, зокрема в Голосіївському, за багаторічною традицією гуртує мешканців Одеський ринок. У суботу та неділю святкова торгівля тут супроводжується великою культурно-мистецькою програмою. Покупці перетворюються на глядачів і самі стають учасниками дійства. Завжди гостинний одеський ринок у святкові дні стає ще привітнішим. Виробники, що приїхали з багатьох регіонів, віддають товар зі значними знижками. І обов'язково відкривають двері нові крамниці. Родзинка сезону – павільйончики з насінням і домашньою олією. Щонайменше 20 найменувань надзвичайно корисної продукції. Крім ароматної соняшникової, пропонують гарбузову, з рижею, кунжуту, шипшини, мигдалю. І особливо радять вживати олію з льону для здоров'я і гарного настрою. У неї знаходиться дуже багато мікро- і макроелементів. Це вона превосходить рибий жир і рибу красну десь в 2-3 рази. Якщо ця продукція тільки завойовує прихильників на одеському ринку, фермерське молоко давно підкорило всі вікові групи покупців. А я беру молоко для себе. Я дуже люблю молоко, і це молоко дуже вкусне. Перший день працює на одеському ринку меблевий магазин. На іменини міста обіцяє знижки та різноманітні акції. Презентують свої нові твори, живописці, просто небо і в мистецькому центрі «Ренесанс». До речі, кілька днів тому ці роботи прикрашали головну концертну залу держави. Це в середу був концерт у Палаці України, козацькому родинному переводу. Не був такий заказ зробити по тематиці щось на цій темі. Я зробив такого козака. От він, до речі, до мене чуть-чуть схожий, подивіться. А тим часом козачки з народного гурту «Надвечір'я» вітають киян піснями і дякують Тетяні Меженіні, директору ринку «Одеський», президенту Всеукраїнського благодійного фонду «Ренесанс», за те, що цінує їхню творчість, багато років підтримуючи колектив. Я їй казала, сказали б, в любу пору року, в любу погоду, сказали б, збирайтесь, ви мені потрібні, ніхто б не відказав, повірте. Народний артист Олександр Василенко цього дня співає особливо натхненно, бо в день народження міста відзначає і свій власний. Мені приємно згадати, що якраз коли мені було 30 років, Києву тоді вперше визначили 1500 років. Тоді я був в 50 разів молодший за Київ. Втім, не всі пісні веселі. Українці сумують за своїми загиблими співвітчизниками і віддають шану героям, які виборювали нашу незалежність ще 100 років тому. Ми сьогодні відчули, по-перше, повний інтернаціоналізм. На ринку працюють люди різних національностей, але вони всі українці, крім продуктів, крім промислових товарів. Сьогодні настільки духовність.
І українська пісня, і український танок процвітає. І кожна людина, яка сьогодні побула на нашому святі, відчула, що вона потрібна Україні. І ще раз наше свято підтвердило те, що Київ був, є і буде, як і вся наша Україна. Ми дуже щасливі з чоловіком, ми сюди кожну суботу ходимо. Я хочу подякувати, хто тут працює, і всім трудівникам, всім, усім адміністрації. Хай їм дає Бог здоров'я і спасибо за таке свято. Запрошую Одеський ринок на святкування і в неділю. Придбати екологічні продукти, відпочити душею та пригоститись. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». В історичному центрі міста, а саме на Контрактовій площі, розмістилася ще одна локація фестивалю «День Києва. Свято на пагорбах». Чим дивували відвідувачів? Дивіться у сюжеті. Попри дощову погоду, Аня разом зі своїми друзями прийшла на Контрактову площу, щоб відсвяткувати День Києва. Ми просто прийшли подивитися на це все, тому що це дійсно чудово. Найбільше дівчину зачарувало музичне дійство. Окрім нього, на відвідувачів чекали культурна та розважальна програми. Серед них і безліч майстер-класів. Невеличка дитяча зона, там де проводяться українські майстер-класи, лялька-мотанка, потім ще вироби, роблять коників в українському стилі і гончарний майстер-клас. Тобто для всіх бажаючих вони є безкоштовні, люди підходять з дітьми, цікавляться, розвиваються, граються, тому подібне, проводять активний досуг свій. У рамках заходу пройшов і фестиваль «Етнічний віночок». Більше 10 колективів різних національностей демонстрували свої таланти і національні традиції. Ми танцюємо польські танці, не тільки в межах нашого міста, ми ще їздимо в Польщу, там теж виступаємо. На міжнародних фестивалях і просто їздимо вчитися танцювати, потім приїжджаємо і показуємо це. Свято вільних людей, а саме під таким гаслом проходить цьогорічний фестиваль, триватиме ще й завтра. Ірина Стрябко, Марія Дімова, Олег Борщевський, телеканал «Київ». А на пейзажній алеї у дитячому арт-просторі «Аліса Україні мрії» відбулося відкриття нової фігури – Аліса, автором якої став київський скульптор Костянтин Скритуцький. На її створення пішло 3 роки, 2 тонни бетону, кераміки, мозаїки та металу. Відкриттям цієї скульптури авторський колектив закінчує створення дитячого арт-простору «Аліса Україні мрій», яке тривало 8 років. Зазначимо, що протягом усього дня у цьому дитячому арт-просторі тривало казкове дійство за мотивами творчості Льюіса Керрола. «Аліса – це кияни, кияни – це Аліса». Ми бачимо, є і чеширські коти, і вся така тематика присвячена саме цьому відомому твору Льюіса Керрола. І я дуже сподіваюся, що тут і дорослі, і діти зможуть поринити ще раз у світ дитинства, гарно проводити час і насолоджуватися, і продовжувати вірити в чудо. Наразі це вся інформація на цю годину. Я прощаюсь з вами до наступної, але залишаю вас у компанії Сергія Дойка. Він і продовжить наш телемарафон, присвячений Дню Києва. Ну що ж, Сергій, тобі слово. Дякую, Наталя. Отже, ми продовжимо наш марафон, який присвячений, нагадаю, Дню Києва. В цій годині будемо говорити з дуже цікавим гостем. І, власне, ті питання, ті теми, які запланували ми і продискутувати, і обговорити, вони надто цікаві. От, наприклад, наскільки столиця України цікава для вивчення і досліджень? Що можна сказати про те, скільки Києву років? Бо є інформація, що це така більш розповсюджена 1534, але є деякі науковці, які говорять, що Києву 2500 років, є інформація, що і більше 5000 років. Будемо про це говорити. Ну і головна лінія нашої бесіди – це Київ в історичних постатях, відомих і невідомих. Тож буде цікаво, я переконаний. А, власне, зараз до вашої уваги сюжет про Революцію Гідності. Сюжет так і називається «Майдан 13-14». Зараз сюжет і далі продовжимо.